Привет глядачам! Новий день і новий у нас клієнт, не клієнт, а пацієнт, старушка така, газонокосарка електрична. Вмикаємо, вона издає тільки ми. І так, чуть-чуть давайте подивимося, що ми маємо, які фігури на шахматному полі. Це у нас асинхронний двигун, безщоточний, безколекторний, так, з конденсатором. Що ми можемо, чого вона може мичати? Ну, звісно, треба, так, підключаємо від мережі. Саме проще це нам провірити механічне свойство. Вращається ідеально. Ну що, конденсатор? Як це провірити? Обережно, але це робочий цей спосіб перевірки. Желательно, щоб це два чоловіка було, хтось должен включити косилку, і поки вона мечить, ви повинні, значить, якщо перевернуто, то проти часової стрілки крутануть нож. Тобто треба допомогти. Якщо це конденсатор, якщо вона запуститься, то це значить конденсатор. Давайте провіримо. Самі бачили, що движення нема, але вона навіть сама щось була, якісь тут 20-ту часть оберту вона зробила. Ну що ж таке, вращається легко і при допомозі запуститись нема результату. Ну, тобто це не конденсатор, не підшипники, скажете. Що тут ще є? Ну, не видно, щоб вона горіла. Все красивенько. В чому же ж проблема? А все-таки я вам скажу, що це проблема в підшипниках. Слухайте, люфт який є. Ось зараз я музню виключу і в повній тишині слухаємо люфт, стук. Це люфтит ротор, а люфтит он по причине подшипников. То есть снимаем нож, снимаем кричатку обдува, снимаем двигун на операційний стіл і розбираємо. Я 100% даю, що тут підшипники люфтять. Двигун уже на столі. Тепер слухаємо, як шумять підшипники. Ну, дуже шумять. Тому розбираємо двигун і зустрінемося вже так, непосредственно біля, як це, будемо оцінювати біля підшипників їхнє состояние. Да. Хто, наприклад, не може сам обслужити такий електродвигун, то достатньо, наприклад, отак його зняти, відправити мені на ремонт. Зв'язок зі мною по Viber. Viber буде в закріпленому коментарі. Так, саму разборку я не снимаю, ребята. Сколько можно это все снимать. А вот кто будет сам заниматься разборкой, заменой подшипников, то даю рекомендацию. Применять только вот такой маленький, легкий молоточек. Хотя мне на прошлом видосе писали комментарии, что ты, вандал, делаешь, нельзя железным молотком стучать. Почему железным нельзя стучать по железному? Почему? Нужно применять резиновую киянку. Да, блядь, твоя киянка от удара, чтобы тебе в носяку отлетело. Задолбали. Эксперты. Так вот, ладно, возвращаемся к рекомендациям по разборке. Постучали молоточком, не идет, не идет. Забрызгали маслом, взяли ВДшку, забрызгали, взяли съемник. Ну, сюда обязательно болт вставляете, потому что резьбу валите. В моем случае, этой косилки я не знаю сколько лет, за 20-ку точно перевалило. И кости там нормальные объемы, властник, ця. И все равно не шел, подшипник не уходил. Поэтому взял строительный фен, хорошенько прогрел
потому что это все металл. И он пошел на выход. Так, підшипники у нас всі зняті. Дивіться, в старій моделі це тут 6202 стоїть і 6203. В усіх нових моделях 6203 2 штуки стоїть. Так що ви можете вже заблаговременно сходити на ринок та купити їх. Ну а ми займаємося запресовкою нових підшипників, зборкою двигуна і будемо тестувати. Дивіться, звісно, може бути і вже винуватцем сама обмотка, наприклад, пускова згоріти. Ви повинні внешні обдивитись, нема чи темної вже обмотки. Якщо отак бандаж вже порепався, потріскався, це тільки від перегріву може бути. Якщо цього нема, то це буде винуватці підшипники. Ось так гарно тепер вращається ротор електродвигуна. Аппарат полностью собранный. Тестируем, будет ли она мычать, либо будет работать. Отлично, есть положительный результат. Кому був цікавий такий відосик по ремонтированию данной газонокосилки без мыла, без разборки, без сборки, то обязательно поставьте лайкос техничному контенту на YouTube. Всем пока-пока.